Друзі, доброго вечора. Надійшов дзвіночок від людей з Костанайської 7. Повідомили, що відбувається рейдерський захват. Саме біля цього будинку я знаходжуся. Тут проживають в цьому будинку основна маса людей – це інваліди з зоровими вадами та слуховими вадами. В чому суть конфлікту? В цьому будинку організувався хостел. І щоб розширити своє приміщення, був захоплений підвал, але в цьому підвалі знаходилися кладовки мешканців цього будинку ще з радянських часів. Це не вперше відбувається цей захват. З підвалу викидаються речі цих мешканців, які проживають то ще з радянських часів. І отже, сьогодні черговий захват відбувався. Приїздила поліція, так звані тітушки розбіглися. Наразі тут тільки знаходяться мешканці. Зараз я вам покажу, де саме хостел цей знаходиться, вхід, і підійдемо, поспілкуємося з самими мешканцями. Вони розкажуть про саму суть проблеми. Ось цей будинок. Вхід в хостел, я розумію, знаходиться ось тут. Тут є камери спостереження, час від часу виходять звідти люди. Отакий дзвіночок тут стоїть. Вивіски, що саме тут, ви бачите, уверху камера спостереження. Вивіски, що тут знаходиться хостел, немає. Яким чином саме був захоплений підвал, мені щойно так коротко розповіли мешканці. Були подані документи і надані дозволи на реконструкцію підвалу, але реконструкція підвалу це не закінчилось. Вони продвигались далі, позрізали двері, познищували ті кладовки, наскільки мені відомо, як повідомляють мешканці, і розширили свою територію десь, наскільки я розумію, 200 з чим-то квадратів. Доброго дня! Прокоментуйте, що тут відбувається, що за рейдерський захват, якщо ви в темі. Доброго дня. Зараз знаходимося в Києві, в Голосіївському районі Києва, вулиця Костанайська, 7. Це будинок інвалідів по зору, будинок сліпих. Тут мешкає в тому числі учасники Великої Вітчизняної війни. Мають вже таку халепу, що досить тривалий час по сусідству мають хостел на місці колишнього дитячого садка. Останні декілька місяців хостел, крім побутових конфліктів з мешканцями, перейшов до активних дій по захопленню інших приміщень будинку. По підроблених правостановчих документах, по яких після фіктивної реконструкції площа, загальна площа приміщень хостелу збільшилася з 448 квадратів, збільшилася ще майже вдвічі, там на 221 приблизно квадрат. Зараз це питання знаходиться, перевіряється Міністерством юстиції, профільним замміністром Сухмановою. В тому числі подані мешканцями цивільні позови, в рамках яких має бути накладено арешти на приміщення. Неодноразово вже приходили численні комісії з районної державної адміністрації, ДАБК, архітектори мали перевірити це приміщення, але їх не пустили, про що були складені відповідні акти. Зверталися також відкрите кримінальне провадження. Поліція, з одної сторони, керівник Голосіївського управління поліції заявляє, що з одної сторони декларує, що питання знаходиться в нього на контролі, на особистому. З іншого, повна бездіяльність поліції. Дільничий, який допомагав спочатку захоплювати приміщення, допомагав рейдерському захопленню приміщення, нещодавно заявився до
УТОСу, Українського товариства сліпих, і від голови правління вимагав, щоб сліпі написали йому взагалі подяку, ніби він допомагає сліпим. Хоча це зовсім, розумієте, ступінь цинізму. Ніяк фактично, після деякої паузи, коли були намагання перевіритися хостел знову перейшов до активних дій. Зараз намагався проводити пробили прямий хід з хостелу, наскільки зрозуміло, що суміжні приміщення, вони пробили прямий вхід в підвальні приміщення будинку, попередньо захоплені, де знаходяться, крім загальнобудинкових комунікацій, знаходяться кладові, ще кладові для користування інвалідами, які ще були передбачені проєктом будівництва будинку, і законно ними користуються інваліди. Ці приміщення, тобто приміщення з кладовими інвалідів і загальнобудинковими комунікаціями, захоплені, і там на ці приміщення планується в подальшому розширятися територія цього незаконного хостелу, який, по суті, не має жодних дозвільних документів на свою діяльність. Це мережа хостелів «Хостел-24», які, як зрозуміло з ситуації, просто кришуються людьми в погонах, кришуються якимись, мають зв'язки в різних інстанціях, в тому числі і інстанціях архітектури, які видали їм посприяли в отриманні підробних правостановчих документів на приміщення, які нині захоплюються. Скажіть, будь ласка, вам відомо, хто обслуговує цей будинок? Це ОСББ чи це ЖЕК? Ні, обслуговує будинок ЖЕК-103, КП керуюча компанія Голосіївського району, який по суті допомагав навіть в проведенні раніше ремонту хостелу, неофіційно, певно, допомагав. Яка позиція ЖЕКу, мені цікаво? Після того, як тут була керівник, голова району, зустріч з мешканцями, на яку також хотів пригнав тітушок для залякування, і показово ЖЕК почав робити якісь роботи. Якісь мінімальні прибирання території, якісь там ремонти невеликі, тому що прийшла голова району, вибачте, будинок сліпих, розбиті навіть сходи. Будинок на схилі знаходиться, сходи до будинку розбиті. Наступного ж дня моментально почали цементувати ці сходи до будинку. Якісь роботи почалися, але активної позиції ЖЕКу в цьому питанні, незважаючи на те, що захоплюється приміщення, де проходять загальнобудинкові комунікації. По суті, такий підвал, тому що підвалу нижче немає, будинок на схилі. Це, по суті, перший поверх, цокольний поверх, де є хостел знаходиться, і паралельно підвал з комунікаціями. ЖЕК не вчиняє ніяких активних дій, наголошую на те, що вони намагаються взагалі відхреститися. Перекрити будинок. Захоплення приміщень на першому поверсі будинку відбувалося в два етапи. Після першого захоплення, бо доступ просто є, ці приміщення розділені на дві частини, після першого захоплення була через, здається, там, наступного дня чи через день голова району Наталія Бондар з візитом, під час якого мешканці розповіли, посвятили їй всю цю історію, розповіли, що тут вже була і стрільба одного мешканця, молодого чоловіка вже зробили інвалідом, йому розстріляли його в обличчя в притул з травматичною зброєю, після чого добивали тітушки хостелу на замовлення хостелу. Кримінальне провадження просто зам'яли, так би мовити, ніякого руху по справі немає. Я ж кажу, просто навіть на зустріч з головою району у двір були викликані тітушки, які стояли поодаль, але стояли на випадок, якихось вони, не знаю, їх викликають. Поліція при попередніх конфліктах, коли були ще там до цього захоплення побутові конфлікти, завжди, як приїжджала, так відразу ж і їхала після дзвінка з хостелу кудись. Тобто приїжджає поліція,
беруть слухавку, дивляться на, ну, беруть слухавку, кажуть, а, це від вас дзвонять, і зразу в'їжджають. Тобто, незважаючи на те, що в нас змінився керівник районного Голосіївського управління поліції від 26-го, здається, числа минулого місяця, зараз Волошин. І мешканці буквально ж були після після другого захоплення, були в нього на особистому прийомі, він пообіцяв заступниками, що питання буде в нього на особистому контролі. Кримінальну справу відкрили за фактом самоуправства, по статті самоуправство. Були якісь проведена робота, але поки це, ну, знову ж таки, активних дій зі сторони поліції немає. Ну от наразі смотрящі, так би мовити, смотрящі за цим пострілом, взагалі це боєць без правил, з Іван, його звати Іван, у нього такий нік добрий. На нього оформила довіреність від власниці хостелу пані Козаченко. Він тут курує діяльність цього хостелу, саме цього хостелу, бо це мережа хостелів. Вони захопили ця мережа хостелів, це ОПГ, бандитське угруповання. В них також є, за попередню інформацію, вже налагоджена схема віджиму неприватизованих квартир. Одну з таких квартир, вони, от квартира номер 2, де зараз проживає цей смотрящий, вони так само віджали, захопили і поселили туди. В цьому будинку? Так, так. Ну, це, як є така інформація, вони, ну, багато є інформації, поки неофіційної, з приводу діяльності, я ж кажу, що це ціла мережа. І також відомо, що в інших будинках, може кожен зайти подивитися їх сайт, в інших будинках також є конфліктні, проблемні ситуації. Я розумію, така не може так просто довго існувати така незаконна підприємницька мережа без чогось покровительства. Так. Так, а що ж людям робити з своїми підвальними приміщеннями? Як вони будуть потрапляти? В цих підвальних приміщеннях знаходяться їх речі, це комори, якими вони користуються. Вони були після цих низки захоплень, вони були обмежені в доступі до цих приміщень. Зараз, по суті, немає, незважаючи на те, що хостел повісив об'яви, що можемо там, от, кому потрібні ваші речі, ви звертайтеся за таким телефоном. Попередньо приїжджали і журналісти, в присутності журналістів, мешканці дзвонили, вони не могли додзвонитися. Тобто ці фіктивні оголошення. Навіть, ну, так як дійсно є поки що не оскаржені правоустановчі документи, встановлено навіть сигналізацію на ці приміщення з фірмою «Шериф», яка ніби після скандалів ніби як відключила її, але оголошення, що вони під охороною є. Незрозуміло. Мешканці, ну, от наразі, поки вирішувалося питання в правовому руслі, так як мешканці, спала активна фаза такого конфлікту, приміщення, ну, захопили, вже сталося так, що захопили. З тітушками вже наганяли, кажу, тітушок, бійки з поліцією були, з поліцією, мешканцями. Ну, поки вирішували питання в правовому руслі, але от ніждана, нігадана, хостел перейшов до активних дій. Вони, певно, вже пробили хід, тому що суміжні приміщення, пробили хід зсередини від хостелу в ті інші приміщення. І почали активні будівельні роботи, певно, там ламати всі ці кладові, об'єднувати приміщення. Будинок тріщить, тут і будинок, певно, знаходиться в аварійному стані, бо тріщини по будинку, мітки, які вже порозліталися, і мешканці тут, крім того, що їх речі і все інше, що переживають, що просто будинок може скластися. Але я чув пропозицію від мешканців, щоб зрізати саме ці двері. Мешканці, ви розумієте, що от зараз мешканці розійдуться, і знову ж таки вони і вночі можуть щось робити, знову ж таки в будь-який час вони можуть продовжити свої дії. Ну, це позиція мешканців, що вони вже від безнадії, я не без знаю, діяльності. Що, без діяльності, від того, що в офіційному порядку це досить тривалий процес, і він спеціально затягується різними інстанціями, то вони хочуть зрізати ці двері. Ну, це їх, я вважаю, що це повне їх право. Якщо в нас не може держава забезпечити, всі дивляться, що це, вибачте, підробка, що це, ну, дійсно так, воно є в реєстрах, ці правоустановчі документи, але, ну, очевидно, що вони отримані з злочинним шляхом, і ти повинен це доказувати, ходити, десь оспорювати ці комісії, які приходять, які не пускають, бо поліція не може їм допомогти в цьому.
бо в нас, вибачте, зайняті вони, певно, чимось другим. У нас міністр Аваков фотографії постить з Італії, якихось там квіточки він фоткає. При цьому він не може забезпечити нормальне функціонування, функціонування цих районних відділів поліції, що вони якось, хоч якось, ну, мінімально допомагали людям. Ну, хоча, якщо вони кришують, то дійсно, що там з них вимагати, щоб вони якось людям допомагали. Люди хочуть зрізати, так розумію, двері, щоб побачити дійсно, що зараз відбулося, що сьогодні відбулося в тих приміщеннях. І в якому вже стані їхнє майно? В якому стані їхнє дійсно майно, тому що вони вже який другий-третій місяць не можуть просто користуватися своїм майном. Що далі будете робити? Будемо добиватися в судовому порядку. Ми чтим закони і не хочемо ніяких правонарушень з нашої сторони, але добиватися своєї правоти ми будемо в будь-якому випадку. А ми услышали, що там вони кажуть двигають. Ми ж думали, що це закрито. А потім смотрим і не можемо попасти. Якщо ми двері зріжемо, треба поліцію вчитати? Тобто, ну, ви розумієте, що якщо ситуація спорна і ще нету окончательного рішення о том, чиє це приміщення, ви ж пам'ятаєте в прошлый раз. Иван, ну давайте будем честными. Вот в прошлый раз мы с вами разговаривали, и при вас женщина показывала бумагу о том, что у нее есть там свой участок, правильно? А своя комнатка там 2 квадратных метра, если я не ошибаюсь. Да, 2,8. 2,8. А 50 квадратов. Хорошо, давайте так. Мы сейчас поговорим с людьми. Что они хотят добиться сейчас, куда они придут. Хорошо? Хотят, чтобы открыли. Чтобы открыли. Потому что они там уже сломали. Я понял. Хорошо, давайте сейчас я вам перезвоню. Хорошо, спасибо. Все. Все правильно. Скажите, а следователь, там в прошлый раз приезжал ответственный за дело, насколько я помню, и говорили вот о возбуждении уголовного дела. Кто-то с кем-то общался, со следователем? Правда, со следователем, потому что в основном она сейчас на улице. Просто нужно понимать, вот, насколько, чья законность действий подтверждена. Либо вас как жителей, либо их как хостела, как он утверждает, владельцев помещения. Кому сейчас принадлежат эти помещения по закону? Там где на улице, там все там ручок, потому что фактически есть рейтинг. Их нет, эффективные документы. Ну, все-таки есть. Но с временем манипулируют, что я могу разрушить. Это что нас не показал? Мы просто Бумажками я не занимаюсь, я занимаюсь документами. Ну, вы меня поняли, да. Что это своим занимаюсь. Вопросы заключаются в чем? В прошлый раз, насколько я помню, когда вели переговоры с ними, да, вот, да. И дошли к тому, что нужно, чтобы райотдел, то есть следователи, которые занимаются этими делами, проверили законность их документов, законность ваших документов, то есть, ну, вы выяснили, кто прав. Вы обращались в полицию или полиция? Да, на сегодняшний день заведено уголовное дело, мы были следователи. Информацию, которую мы получили о том, что следователь на данный момент собирает информацию, собирает документы, которые необходимы для рассмотрения этого дела. Но на данный момент дело так и осталось неизвестным. А в рамках криминального справа не имеет арест? Нет, он не захотел делать. А мы просили его об этом. В суде справы пока нет на сегодняшний день. Следователь не захотел. Мы просили следователя через суд обратить. Следователя? Максим Викторович. Вот это номер ЕРДР? Да. Вот номер ЕРДР.
оголошую судді. Да, там по статті самоуправства. Ну, на сьогоднішній день слідователя ми питались, ну, наші адвокати під час першого захоплення поставили. На сьогоднішній день слідователя ні речі. Тоді вони дали ключі? Це перше захоплення. В тому під'їзді це вже був після зустрічі з головою РДА. Вони розблокували? Вони друге захопили в тому під'їзді, зважаючи на зустріч з головою району. Воно ж тітушка виглядає. Так, це воно. Це саме стикачу виглядає. Бажаємо! Може викликати сюди голову РДА? А вона була здесь, вона приїжджала вместе з начальником ЖЕКа. На сьогоднішній день ЖЕК відповідає нам о том, що документів в ЖЕКі о том, що дані кладові приватизовані, немає. РДА не розуміє, чому так вийшло і хто мог видати таке розрішення. ДАБІ або ДБК намагався попасть в приміщення, провести перевірку законності реконструкції, поки по документам, которые они набули право власності на данное помещение, но, к сожалению, хозяева хостела их не пустили. ДБК обратилась с просьбой о предоставлении помощи полиции. Полиция на сегодняшний момент не отвечает. Мы со своей стороны также отправили заказное письмо в полицию для того, чтобы помогли решить побыстрее этот вопрос, но мы молчат. Все молчат на сегодня. На сегодняшний день все все знают, но никто ничего делать не хочет. И помогать нам тоже не хочет. Затягивают. Чтобы полностью захватить. Чтобы захватили. Уже коли я хотела кладову собі приватизировать, вони надали, що це общого користування. Це не приватизируется и не продається, и не купляється. Ось є закон, що це общого користування кладови і підвальне приміщення. І технічні там. Да, да. Оце що ось написано і закрадити все, і нічим не там. Більше того, у нас була мірова з усіма жителями, щоб кожен предоставив, кожен реалізував свою кладову. Но нам не і кладова надана на дві квартири. Так. Ні, ну там по-різному. Да. Ну, да. У тебе нема балкона, то там в зависимості від площі кладової. Да. Да, если да, кладовая да. Маленька, значит она на двух квартирах. Если кладовая большая, она на две. Значит, смотрите, следователь сказал такую вещь, что еще разбираются, мы еще не предъявили підозру никому. Еще в процессе выяснения. Ну, видите, он ваш номер не знает, поэтому... Ну, будет так 100 лет. Даже, вы поверьте, если он будет знать мой номер, он все равно будет порядок. Ну, с нами нормально. Нет, 100 лет не будет, то есть, если их поторопить... Это я по своему особистому досвиду говорю, своим справам. А что у вас за справа? У нас справы по злочному предохранению, они полностью игноруются. Ну, якщо попередні, коли ще не було захоплення приміщень, а були побутові конфлікти, ну, конфлікти з хостелом, з мешканцями хостелу, поліція неодноразово приїжджала і просто після дзвінків з хостелу кудись дзвонили поліції, поліція каже, ага, це від вас дзвонять, розвертається і їде. Це, тут уже і стріляли, вже ж рік назад було, ви знаєте. Заведено уголовне діло по факту, а нанесення, справа без уравнення. И она висит. И она висит на сегодняшний день, ее даже не рассматривают. Больше того, это номер есть, справа не внесена в общий реестр. А людина вы майже инвалид, ему там по инвалид на одно зрение. Там, где расстреляли в лице с травматики. Просто человек вышел попросить, чтобы нога. Люди потише себя вели. Да. И об этом. Наразі ми підходимо до входу хостелу, щоб об'єктивно показати всі сторони. Щоб об'єктивно показати всі сторони, почути думку всіх сторін даного конфлікту. Бачите, ніхто не відкриває
але щойно люди тут виглядували. Ми змогли поспілкуватися з працівниками хостелу. Двері зачинили. Вони нам не розповіли свою позицію. Тож повертаємося до мешканців. Людей все стає більше. Хіку відкривав, дивіться. А імущество є там? Зараз будемо дивитися. Бачите, всі. Якщо попало, дуже визиваєте поліцію. Ні, моє стоїть. Моє в колодовці стоїть. А в мене, ну що, відкриті? Відкриті? Тут відкривав. У мене не відкрив. У мене чарі. Відкрив. Відкривав, замки. Давайте, будемо дивитися. А, ще нічого, бачите, ще не трогав. Відкривав, замки. Ще не трогав. А замки позривав. Все. Двері ще не трогав. У нас в кладовці ще не трогав. Ну все позривав. Замків ще зривав. І немає. Замків не знімає. Всі замки позривав. Всі абсолютно. А він там ход не пробив там. Всі замки на всіх кладовках позривав замки. А ну ви відкрийте тут. І, наверное, у вас пробив. А вас пробив, я лише вам зайшов. Так, пробив, все. Пробив. Ну, давайте. А що, замок висить? Не може, не може. Це проти закону, він отримав правоустановчий документ. Так, а куди ж він є тут? А як ж він зайшов? А як він зайшов? Через яку кладовку? Слухайте, а може він зайшов отут через кладовку? Він через кладовку оцю, мабуть, зайшов. Або цю зайшов? Ні, в квартирі, де у нього там. А, де мого квартири. Стінка з квартирою у нього. Квартирою стінка. Зараз подивимося. Стінка я перевернула. Практично стіра вона. Так, це тобто. Замка нема. Він збив замок. А тут, бачиш, двері ще поламав. Тут закрили, так. Поламав він, поламав. Штанги поламав, от дивіться. Все було закрито. Тут відкрито. Я поламав. Всі замки позрізав. Всі, так. Оце не тронув, бо тут желізна дверь, він не міг. Ну ні, ти там. Одній з кладовок прорубаний. Двері, постріл, отак, приміщення. Вони підпирають двері, не відкривають. Коміри мешканців заходять так, з постріла сюди. Ти викликав поліцію? Так, я викликав, СОК має бути. То має бути? СОК, ну, слідчі. З тої сторони на ключ закривають двері, але тут одні незручності, що з тої сторони ключ, а з цієї сторони так звана. Ну, він писав у відповідь. За цю не знаю. Він знає, що ми добиваємо. Макс, так ото вже їхня територія за дверями, так? Ну так, але вхід, бачиш, пробили. Я знаю, я зрозумів. Та що, вони там закрилися, що? А, ну так. Тільки що закрили. А поліцію визвали? Так, викликали. Слідча оперативна група має приїхати. Закривають, так, Гузов? Ні. Вам узнати, як я попав. Ну, типу, що ми можемо. Короче, втихую. Так.
майно мешканців інвалідів. Всюди були двері. Всюди були майно мешканців, яке зараз наразі зникле. Зникле чому? У всіх мешканців є документи, що воно тут там приватизовано, там якісь. На право з радянських часів в мешканців є будинок будувався. Ці всі кладові були по проекту побудовані. Є підтверджуючі листи, що це було для користування мешканців, оскільки кладових немає людей з інвалідністю, оскільки в квартирах немає приміщень, а люди з інвалідністю будинок без ліфтів. Спеціально для їх зручностей проектом було передбачено ці комори, які знаходяться в цьому підвальному приміщенні. Незаконно було, зараз проходять перевірки по всіх інстанціях, включно за міністра Сукманова, за міністра юстиції, перевіряє те, що очевидно, всім очевидно, що незаконно зроблено, незаконно було отримано правоустановчі документи. Після реконструкції, фіктивної по документах, якої не було, було привласнено до загальної площі цього хостелу 448, 448 квадратних метрів, у них приблизно на три приміщення загалом, вони проводять реконструкцію. Фіктивну по документах, після цього в них додається майже ще 221 квадратний метр. За рахунок оцих всіх приміщень, вони незаконно додають, на які в них немає ніяких підстав. Це все очевидно всім. Це в Голосіївській адміністрації. Ці вже подали якісь документи? Подали вже і в суд, подали відкрито за самоуправство. Два кримінальні суди ще поки розбираються. Але в цей самий час відбувається встановлення двері. Архітектори ДАБК не змогли неодноразово потрапити на перевірку, тому що Голосіївське УП не забезпечує їм взагалі допомогу, тому що їх просто не пускають провести законну перевірку. Всередині того хостелу, цих приміщень, це ж було встановлені двері, вони все незаконно в два етапи захопили. Власники хостелу, так? Хостелу. Вони встановили там на вході, зрізали замки з перших дверей, встановили свої другі двері. Бо оце було, поки мешканці рухалися в правовому порядку. Ви хочете знову написати... Поки мешканці рухалися в правовому порядку. Знали оці двері, крали їхнє майно. Вибили там стінку і встановили ще одні двері в приміщенні. Наразі ще не визначено в судовому процесі, чи належить чи хостелу, чи мешканцям. Збито стіну, зняті двері, вкрадене майно. Ви можете звідси зайти в хостел. Так, да, от звідси. Відкрити, подивіться, відкрити як двері зайти, правда, вони там підпираються такі двері. Вони підпирають дуже. Тобто наразі з'явилися двері. От просто з'явилися двері в стіні. Ну, раніше там не було? Не було. Ні, там, там було вже пробили стіну. Вкриття не зробили замок, якоби це вихід. Ось дивіться. Заход, ні, ось цю кладовочку, кладовочку заходить. Це кладовка була. Ага. Бачите? Тут зробились двері. А це чия ж кладовка? Ну так, да, це да. Була чия. Ні, покрутіть там крутілочкою. Вони одразу не закривають. Там ключ там, зробили. Вони держать ключа, так. Давайте це його. Там... Дозвольте? Да. Ось ми заходимо через... Заходимо через кладову. І бачимо... Такий передбанничок. Поліція... Поліція тут є. Отак була забарикадована. Так, це кімнати. Не будемо знімати. От ви бачите, як з такої кладовки потрапляємо. Отакий фешенебельний хостел. Так, працює і поліція, не заважаємо. Не заважаємо. Ні, виход туди. Мушка це. Дивіться. Працює поліція. Так. Одного з. Треба віддати належне поліції, що спрацювали оперативно. Як люди стверджують, що це помічник. От. Слідча оперативна група забирає того, хто барикадував. Я дав вашому. Прийди двері, зловили чоловіка. Ходімо, папа. Так, освітіть. Це теж, що тоді я його... Ви бачите, затриманий.
ховає лице. Який був в хостелі і барикадував двері, які виходили в підвал. Олександр, голова громадської ради Приголосіївської РДА. Сьогодні знову зібралася громада у зв'язку з тим, що невідомі, власники хостелу, до якого також є багато питань, захопили приміщення, складою приміщення людей з інвалідністю, оскільки будинок є власністю мешканців, людей, які надавалися квартири від УТОСу. Це люди з вадами зору. Пішли знімати, хватить там. На сьогодні, по ситуації, були виключені правоохоронні органи, оскільки ми зафіксували, що ці власники хостелу потрапили у складові приміщення шляхом вибиття дверей із стіни. Встановили якісь двері на місці стіни. Нами були викликані правоохоронні органи, які, чесно кажучи, зреагували чудово, увійшли в це приміщення через вибиту стіну, через встановлені двері, і затримали правопорушників, злочинців. Наразі далі відбуваються слідчі дії. Будемо далі розбиратися в цій ситуації. Я думаю, не дамо, щоб постраждали люди з інвалідністю та їхнє майно. Дякую правоохоронним органам, спрацювало насправді дуже гарно.